Слава Ісусу Христу, ви дивитесь Живе Телебачення. Це медіа Української греко-католицької церкви. Чергова програма циклу зцілення ран війни. Добра розмова про війну нас з вами у війні. Хто і як її переживає, і хто і яким досвідом може поділитися з тими, хто цього досвіду шукає, можливо, як лампочки вогника у кінці тунелю. Війна у багатьох загнала у цей іноді дуже такий тьмяний тунель, з якого дехто не бачить виходу. Страждання. Втрати, поневіряння, вимушені переселенці. Але шукати цей шлях треба, тому що нам всім треба з вами пережити цю війну і прийти до великого мрійного дня, дня великої української перемоги. А те, що він буде, я в цьому не сумніваюся. З нами сьогодні Віталій Капранов, видавець, письменник, брат Капранов, як він себе тепер називає. На початку повномасштабного вторгнення він разом з братом Дмитром, брати Капрановим, одразу ж пішли в Київський Азов, в Тероборону і в Київський Азов. І я ще пам'ятаю, записувала відео невеличке. Брати були сповнені такої наснаги, впевненості в тому, що все це ми швидко подолаємо. Ну, але ми знаємо, що ми всі були сповнені такої впевненості, доки не загрузли в цій війні, в, різну, в силу різних обставин. Але живемо, боремося, кожен як тільки може. Віталі, я вітаю вас у нашій студії. Доброго здоров'я всім, хай ми переможемо швидше, тому що це кожна хвилина на вагу золота. Буквально ну абсолютно, і ніхто з нас не думав, що майже два з половиною років триватиме повномасштабне вторгнення, розуміючи, що взагалі війна почалася у 2014-му і втрати наші просто шалені. Ну ми ж намагалися її не помітити. Працюємо, це маркер часу. Знаємо, що ворог влучає постійно в наші енергооб'єкти, тож перебої зі світлом можуть бути, але це залишиться для історії. І я сподіваюся, що після перемоги це теж буде свідченням того, що не так все просто було в час цієї війни, але нехай блимає. А ми будемо своє свобити. Да, нам своє робити, тому що тоді всі ж, ну всі, хто логічно мислив тоді, чудово розуміли, що згрупуваннями там 180 тисяч захопити Україну не можна. І Путін не може цього не знати. Тобто, ну якщо у вас на столі лежать карти, і ви бачите, що от Туза, от король, а Дама, і все зрозуміло. І тут людина преться, значить, захоплювати Україну з мізерним контингентом, який просто навіть. Навіть пройти її не зможе, просто із, із загальних фізичних причин. І от тут нам би всім зрозуміти, що ми маємо справу вже не з людиною, а з божевільним, з якимось інфернальним злом, тому що те, що він зараз робить, просто. Він, він чудово розуміє, що він не потягне війну проти проти всього світу, але намагається з собою затягнути в могилу якомога більше людей. Я іншого варіанту тут не бачу. Тобто це, це позиція такий, диявола. Да, то такі мрець, які чіпляються за ноги, щоб собою в могилу утягнути якомога більше людей. Він поки що живчик, він ще поки може багато утягнути, але наскільки. Перемогти, ну очевидно, будь-яка розумна нормальна людина вам скаже, що перемогти весь об'єднаний світ. Хай погано він об'єднаний, хай там є Орбан і цей Фіцо, хай там є Трамп, але так чи інакше, більшість світу об'єднаний перемогти його західний цивілізований світ в лобовій війні. Ну це ще нікому не вдавалося. Просто нікому в світі. Тому єдине пояснення: якесь інфернальне, тут більше в мене гіпотез нема. Я завжди була впевнена, що там, де стоїть Кремль. Це диявольське місце, тому що це болото. А на болоті, як ми знаємо, нічого доброго і світлого не народжується. Але так там ще й лежить мрець. Живий труп на цьому ж самому місці лежить і не просто труп, а людина, яка за його особистими наказами і його іменем були знищені мільйони. Тобто там лежить одне з втілень, власне кажучи, зла, зла. всього. Угу. Так що це абсолютно точно ну, храм би, всесвітнього та... зла, і Бог посіяв нас під боком у цього зла. Я так думаю, що навпаки, розумів. він зло посіяв під нашим боком. Там була інша послідовність, тому що ми тара. А можливо, й так, можливо, й ми, й так. Ми, ми, ми ж так, але на нас все рівно покладена ця місія з ним боротися, стояти оцим щитом до цивілізованого світу, Оце це дуже погано, коли на тебе покладена якась місія, і тут ти вже собі не належиш. От і тут ти мусиш уже цю місію виконувати, тому що або здохнеш, або виконуєш її. Ну що поробиш? Угу. Ми не обираємо на жаль. Хоча розумні люди завжди казали, що імперія зла завжди. А ми ж не слухали їх. Ми ж тоді. Думали, ну це перебільшення, це ну що, ну мало там Рейган, все-таки він актор, людина творча, може щось там ляпне. А так і виявилося, як це не дивно. Рейган абсолютно був правий і може підписатися під кожним словом, під словом імперія і під словом зла. Ну так, але ж повернімося до нашої з вами війни. Як тільки вона сталася, тут уже в околицях міста. Києва і почалася в повномасштабному вимірі. Ви із світлої пам'яті братом Дмитром, не роздумуючи, пішли в військкомат. Вибачте, що я так скажу, ви, яким на той момент вже було не 30. Тобто дядьки вже солідні, які мали за спиною доволі великий і цікавий життєвий досвід. І я думаю, що єдиним досвідом, яким у вас на той час не було вписано в вашу біографію, це був досвід бойових дій. Ну так, да, бойових не було. Хоча на перекопі ми були в квітні 2014 року і вже виступали перед солдатами, в руках яких були гранатомети і автомати, і нам казали, що в разі чого, значить, ваша задача от така, -та, така. -та. От, і в пісках ми колядували і прилітало по нас і все. І в водяному ми виступали. Коли тобі кажуть, що от. Під тим генератором стоїть танк, тому тут треба дуже швидко проскакувати і прилітає періодично. Тому бойову, звісно, бойового досвіду не було, але звуків вибухів ми вже не боялися. Ми вже розуміли, що це нормальне тло. І тому, власне кажучи, ми живемо от, під Києвом в безпосередній близькості. Здається, і саме Київ... в тому напрямку, звідки вони перли да, вони на Київ. Так, вони до нас не доперли, ми на цьому боці Єрпеня живемо, а вони ж на тому боці Єрпеня зупинилися річки. От, от до Стоянки вони дійшли, а далі вже до нас на Борщигівки вони не потрапили. І коли, коли 24-го вони так, пішли, так? так. 24-го ми були у Хмельницькому на фестивалі, якраз виступали. Зранку прокинулась, мама дорога, я тут щось робиться, ми в машину і на Київ. Рванули на Київ, їдемо на Київ. Ми дні. А на зустріч стоїть буквально в п'ять смуг, все стоїть. А, от, а тобто ми всі значить, туди, два а ідіота. Йде одну, бо біля аптеки. Купили цих гепатензивних собі. Бо розуміємо, що зараз будуть проблеми з цим. Треба на місяць, на два затаритися ліками, оскільки вік, як ви правильно зауважили. Ми 30 лагибна. років, так. Да. І оце в такому вигляді. Ми приїхали на Київ, і ну тут сини у нас сини, слава богу, швидко зреагували. Вони відправили мам і сестер і невісток всіх відправили бігом з Києва на захід. І ми з ними зустрілися дорогою, от буквально там зізвонилися, кинули точку, щоб в якомусь придорожньому кафешці, в якомусь райцентрі в Вінницькій області ми попрощались назавжди, тому що розуміли, що далі що може бути, все що завгодно. От. І от приїхали ми до Києва, і от тут вона зранку прокидаюся, у нас під, під вертьми прямо стоїть два, дві БМПхи і сидять наші хлопці значить, в окулярах, а старший у нас. Тоді був старшим лейтенантом, зараз капітан. уже, І він каже: так, якщо вони зараз стріляють, пролетить отвітка, тому бігом зібралися всі з хати. Тому що Атвітка то сюди прилетить. Вони то вистрілити поїдуть, а Атвіка ж сюди прилетить. Ну і ми, значить, зірвалися. Отак почалася наша біганина по Києву, пошуки зброї, тому що ворога краще зустрічати зі зброєю. Ну, що значить біганина в пошуках зброї. Ну, Ви так, військомати ж в військоматі ми навіть не пробували піти. А, ну, а, сини у нас в цьому, в, в, в офіцери. У mm -hmm. них є предписання, вони, значить, все зрозуміло. Ми в військомат в нашому віці, коли беруть тіко з УБД, ми поїхали там, де в ТРО записували, там черга на тиждень із такий хвіст, і беруть, тіко з УБД, і ти розумієш, що ти тут будеш тиждень стоїти, невідомо чого і як. Ну і потім ми зрозуміли, що справи кепські, і випадково, абсолютно на Подолі стоїть білий джип Чирокі, опускається скло, там людина в зеленому в, в уніформі з автоматом говорить: привіт! А що ви тут робите? Ви мене не впізнали, ви у нас в Азові були. Він каже: о, привіт-привіт. Зелений такий, наш перший командир взвода, потім був. Каже: якщо шукаєте, я кажу, ну що всі шукають, зброю? На тобі телефон нашого наш позвонимо. Звоню, кажу: так і так. Він каже: ну, зрозуміло, що як стрільці, ви мене не Кажу, я розумію вас, да але я вам дам зброю будете у нас, тому що мені треба, щоб у нас були знакові люди, щоб ми вся Україна зібралася тут. Тому будете служити як всі. а на дозвіллі ваша задача бути з людьми. З усіма там розмовляти, фотографуватися, і все і коротше кажучи, бути таким символом, що вся Україна піднялася, і от, значить, ми тут. Віталій, ви сказали важливу річ вже тоді деякі командири, які і по сьогоднішній день вміють ефективно набирати. Людей у свої підрозділи розуміли, що в кожному підрозділі мають бути люди, які відповідають за морально-психологічний стан. Так я розумію, а не просто під білі рученьки в'язати кількісно там людей і наповнювати свої бригади. А причому неформально. Ми служили звичайними рядовими стрільцями ходили там на споспункти спостереження і таке інше в караули. От але у вільний час наша задача була бути постійно в коридорах, бути постійно на майданчику серед людей. Дивитися, ну, іржати у нас завжди, з Дмитром дуже голосно виходило іржати, привертаючи до себе, фотографуватися і таке інше. Це було абсолютно неформально. Потім уже пізніше нас перевели в прес-службу, вічна пам'ять був Крук там. Тоді він загинув. Я просто нашим глядачам хочу сказати, що коли ми говоримо Київський Азов, то знаєте, що так творилася третя штурмова. Всі ці люди, всі, що з нами служили поруч, потім стали третьою штурмовою, одною Одній з найкращі. найбільш боєздатних сьогодні да. бригади України. Уявляєте, просто з нуля на наших очах. Ми спочатку були там хто в чому в цивільному. Нам привезли форму буквально через кілька днів. Перші дні ми приходили в їдальню. Ми не знали, чи буде і що їсти, чи не буде. Бо один раз у тебе суп рідкий без хліба і непонятно що, а другий раз раптом тобі привозять піцу, ананаси йогурти, тому що хтось. Із цих От, А потім все це налагодилось. Там буквально за кілька днів вони вже у нас були і ці джавеліни, і НЛО, і купа всяких Ви стріляли зброй... ну, вчилися принаймні. Угу. Ми не стріляли, але з НЛО ми вчилися однозначно. От. І потім ми зрозуміли, що ми повинні паралельно продовжувати тягти того воза, якого тягли до. Тобто знімати для каналу Шевченка відео, і ми прямо от в казармі їх писали. І прямо у нас в селі, ну, щоб не в частині ж знімати, бо це, ну, грубо кажучи, прилетить туди. А от в село під'їжджали, і під, під гуркіт ППО, там у нас оса стояла недалеко. Під гуркіт ППО ми робили розслідування про козацькі ракети, як значить, оце засядько, звідки взагалі все взялося. Дуже, це, це ж в Миколаєві є ракетне урочище, mm -hmm. там колись був великий ракетний завод. Чи ви сказали: Миколаю, згадуючи своє дитинство в Очакові? Так, та, та, це земля Діла ми нас дуже, дуже любимо. До речі, остання книжка, яка вийшла, коли Дмитро був живий, це Абетка Миколаєва, є такий хороший проєкт, які розповідають про міста. От там всі слова на всі літери, які пов'язані з цим містом. І от на Літеру Р, там от, якраз, ракетне урочище. Mm -hmm. от, чому я про нього згадав? Оця остання книжка. Презентація мала бути якраз в той день, коли Дмитро помер, ввечері мала бути презентація. Ну, ви ж довершили цю справу? А, ні, Презент... вже вже готова книжка була, тому єдине, що я не встиг її потримати в руках. Тому я принагідно згадую рідні місця. І от оце ми, значить, знімали такі теми специфічні, які ти можеш знімати, служачі війську, там земляні укріплення, тоді ж окопи. Зробили зразу розвідку про земляну фортифікацію. Редути, звідки що взялося? Все. Потім ми потрапили. Ми взяли під контроль всякі енергетичні об'єкти в Києві. І потрапили на один завод, старий радянський, в якому дуже велика енергетика стоїть. І там справжнє радянське бомбосховище, в якому повинна була вміститися вся зміна цього завода з броньованими дверима, які крутяться з, з усіма цими коридорами. І там Так, там, там, да, і там жили люди. Там жили люди, якісь люди просто на вулицю не виходили. Там кілька родин жило. Ну там, звісно, вже давно зробили ці качалки, там штанги, всякі турніки. Але там жили люди, і ми їм там завозили гуманітарку ми подивилися. Потім зняли про ці от сховища радянські, як Радянський Союз готувався до ядерної війни, це дуже цікава тема. Тому що ви теж пам'ятаєте, я думаю, більшість наших глядачів пам'ятають ці плакати безкінечні. Звичайно. За... Я жила в моє дитинство минуло в період гонки озброєння. Ми ж з вами боролись за мир. Якщо так ми боролися, то ми боролися і дітей також. Боролися за мир. Це так було. Ну але й доборолися, як кажуть, тому що насправді. Росія зараз лупить по наших містах і селах, по наших об'єктах, розуміючи, що все це було за Радянського Союзу збудовано. Вона прекрасно розуміє, який це ресурс для нас залишився. Тому намагається знищити. Ну, але ж ми також, як кажуть, не ликом шиті. Да. От був у нас Дмитро Лінатова сказав: Ми вертепники. Uh -huh. Ми вертепники. Я знаю, що ви також з Дмитром були вертепники да, були, завжди. Були завжди. А завжди, вертепники да. люди винахідливі, і навіть в тих обставинах, які є, ми вміємо використати їх на, на свою користь. Але знаєте, що я хочу про вас до вас запитати. Е, По-перше, коли ви пішли з армії, чи ви ще в армії? Ні, ні, ми тоді, коли у нас убили крука, ми так потрошку ще попрацювали з Азовом, а потім вони поїхали на бойові, і нас уже тут. Ну, ви Казав на штаба як е, стрільці, ви мене не, не цікавиться. Ну правильно. Але свою роль в так би мовити, гуртуванні цієї бригади. А, ви виконали, ну, я то ці оцінювати не можу. Але що нам казали, ми робили і відповідно. Я нарікань на нашу, на нашу адресу не чув, навпаки, зараз і, і, і досі буквально можна зустріти людину. О, а ми з вами були, значить тоді. Я вас бачив тоді в, в цій школі, де ми там, тоді розташовувалися. Ну, наш перший командир відділення воює зараз, весь в Орденах. Ну, кум наш досі там, наш ровесник, але він поїхав туди, бо в прес-службу його не переводили. Він зараз воює з ними. Ну, от. ну, звісно, в нашому віці воювати вже це більше ти обуза, але у нас ідіотське абсолютно законодавство, за яким не можна людину, яка не може бути використана з бойовою метою, не можна його нікуди дівати. Ну, тим не менше, ви й... набули певного досвіду, на який навіть, напевно, і не сподівалися, там десь в юності так, чи в молодості. Краще без нього, так, все, так краще чесно. Звісно ж, хто ж війну запрошує додому? Ніхто, вона сама приходить. Все ж, як ви вважаєте? Як цей період вашого життя позначився на вашому житті теперішньому? Якого досвіду ви набули? Як це вплинуло на ваше життя? Складно скоцінювати такі речі. Тобто ну, за цей час стільки всього трапилось, що вже і життя того немає, і країни тої немає. І... Тобто, ну як знає такі питання з розряду ви вмерли. І хай це буде вам добрим уроком. Це у Оскара Увальда є така, як важливо бути серйозним. П'єса і там, значить, коли головний герой. Який посилався, що у нього є поганий друг, і все на нього валив, потім вирішив взяти, почати нове життя і голосив, що той помер. І от його тітонка сказала: прекрасну фразу, я сподіваюся, це послужить йому добрим уроком. Оце, от це, власне кажучи, і приблизно з цього. Ну, у нас просто все, все зруйнувало, все загинуло, все закінчилося. Звісно, можна шукати якихось несподіваних, як так сказати, у вигляді жарту бонусів, тому що. А війна припинила імпорт російської книжки із Росії сюди, за що ми боролися дуже багато так. років. І нарешті, коли вже нас розбомбили, наш славна влада нарешті сказала, що а, книжки не треба теж возить. І несподівано книжковий ринок у нас в рази піднявся, і видавці стали заробляти хороші гроші. Навіть і... в час війни. Так я саме, в час, саме війни. в час війни і всі видавці вам скажуть, що виручка у них. 22-му почалося. 23-му році. Вот була в рази більша ніж в 21-му. Але ж справа не в вирусі. Справа в тому, що українці читають, і це само собою. Да, Виявилось, що вони читають українські Вони То читають просто раніше книжок не було українських. Їх не пускали на ринок. А тепер заборонили російське. Російських було 80%. От Давайте будь-який ринок. 80% ми заберемо. А на 20 ви там граєтесь як хочете. І тут раптом оцей айсберг, всіх давив. Зник. І Так, да, у нас розбомбили багато всього. У нас зруйнована система держзакупівель. Фактично, у нас все книгарні читачі там в зоні. Але за рахунок того, що у нас звільнилося 80% ринку, от ті втрати. Вже компенсується. І сьогодні вам будь-який видавець скаже, що видавництво стало бізнесом. Українські видавці сьогодні одні з найбільших і найкращих покупців авторських прав на міжнародних форумах. От зайдіть в будь-яку книгарню, вам там бестселер за версію. Ну, і Книгарні бестселер. відкриваються в Києві. На Хрещатику відкривають книгарні. Якщо б мені хтось сказав, що будуть закриватися банки страхові, ми ж свого часу, скільки цих було у нас автопробігів на захист так. книгарень, там студенти себе Приковували до ручок книгари, значить, наручниками, щоб їх не перепрофілювали, не забрали. ми мітинги влаштовували. Там книгарні знання до штурмів з застосуванням вогнегасників доходило, рейдерські захоплення. І все. Ми навіть їздили тоді, віночки покладали на місця, де колись були книгарні, щоб звернути увагу владу увагу. І тут бабах на хрещаток, одна за одною книгарня. На тут колись був там бутік, а тепер. Значить, тут книгарня. просто Це тенденція, просто фантастика. Яка, яка народилася в час війни, є феноменальною насправді. Як ваше видавництво? Чи тягнете ви тепер один всю цю Ну, Фіру? Куди, куди діватися? У мене ж виходу нема, тому я ж не ж можу зійти з корабля, який пливе. А це не залежить. воюють ваші досі? Так, так, да, да, вже капітанами обидва стали. Так що все. Все у нас нормально, донь, донька за кордоном, внука нам народила а сини В СССР. То що у нас все, все як А вдома біженці, вже котрий рік живуть з Херсона. У нас все як у всіх. Тобто ми на всіх фронтах одночасно намагаємося а, бути корисними. Як ви думаєте, от зараз ви, як людина, яка має досвід. Е, е... Бойових дій. Ну, не бойових ну, дій, а досвід, бойовий, досвід служіння в армії, скажімо так. Як людина, яка все це бачила на власні очі, як ворог шов, як ми відбивалися, і як гуртувалися люди для того, щоб створити оцю найбільш боєздатну, одну з найкращих цих третіх бригад. Угу. Про що би ви зараз писали книгу? Не знаю. Чи не писав? Не знаю. Я, мене з цим справи складно. Я зараз знаходжуся в стані грогії, як боксери це називають. Тобто, коли ти отримав нокаут, але ще не впав. Оце питання, коли ти стоїш стоячий нокаут, це те, що називається. Я зараз приблизно в такому стані. Я зараз не можу вам нічого сказати. Буде завтрашній день, не буде завтрашній день. Я виключно зранку прокинувся, значить буде завтрашній день. Не прокинувся, значить не буде. Я втратив стимул до життя, я вмер і би, от з не того я... світу з вами зараз розмовляю. Тому дуже складно. Ви не схожий людини... на мерця? Та да, не схоже, але, <світ> да, але в душі я в, в цьому стані перехідному. Тому питати у людини, яка вмерла, що, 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 буде, що він планує робити завтра. ну, не ну Але знаю. я сподіваюся, що ця ваша, умовно кажучи, смерть, як ви кажете, це якраз через цю втрату ну, безперечно, Дмитра Анну. Безперед. Не через ситуацію ні, безперед, в Україні ні, це особисто вірю, що в війні ви оптиміст залишаєтеся? Ви про це сказали Но на початку Ні, в да, війні? У нас виходу немає. У нас наш оптимізм базується на безвиході, тобто або ми переможемо, або ми загинемо. І нам не ми вибір робимо. Вибір робимо не ми. Вибір зроблено за нас, тому нам треба сконцентруватися, стиснути зуби і кожному робити своє. Тут уже без, без варіантів. Я скільки людина, яка цікавиться історією, можу сказати вам, що це не перший раз така історія у нас, і не другий, і не третій, і не п'ятий. Якщо ви хоча б поцікавитись тим, як проходила Перша світова. В Україні у вас волосся дибке стане. А коли ви йдете до Другої світової, що вона тут залишила? І от тут зразу... Розірвано на шматки України. Да. І згадаємо зразу Шухевича, от би старий порадів, якби знав, що ми зараз б'ємось під Курськом. Да, от раніше жартували, що там на Донбас ми непогано просунулися, а під Курськ. От тепер значить, українське військо, яке тоді в основному величина Галині, трошки там пільні групи якісь, а там тепер ми в повний фронт б'ємось на Курську. Тобто, якщо ми подивимося, що нам залишило. Ті, як вони пройшлися по нас ті війни, і мушу сказати, що Україна вижила. Оце от виживання, коли ми, як птиця Фенікс, буквально з попелу, так от трусилася, і буквально там кілька десятків років, і все наче нічого не було. З одного боку, це чудово, бо оця ж, у людей є внутрішня життєдайна сила, яка дозволяє їм не Перезосереджуватись на війні і не, пере, не, не передавати куті меду. Вони зразу хочуть мирно жити. А з, з іншого боку, вони через це швидко забувають і роблять помилки. Ну у нас національний характер. Дмитро, ви були учасником всіх майданів? Ви завжди дуже активно були. Да. Віталій, вибачте, бачите, я досі не, не навчилася вас я розрізняти. Я був Дмитро ми Віталієм. так що тут у мене. ви з братом завжди були на всіх сценах в Гущі. Усіх майданів серед народу. І от є така думка, що всі Майдани в якийсь момент теж заходили в якийсь глухий кут або в якусь дуже критичну ситуацію, коли могли розбити, розігнати, розтягти по в'язницях, по камерах. І ось один генерал СБУ вже відстався якось в одному ефірі, сказав: Але Бог любить Україну. І в такі критичні моменти він завжди спускав ангелів, які. На землю, які виручали Україну, чи можете ви сказати, що є такі справді моменти, і ви були свідком, і можливо такий момент настане і в цій війні? Ну щодо думки то генерала, ми залишимо на його сумлінні, якби Бог любив Україну, у нас би не було того, що зараз у нас є. А тому тут я не дозволю собі не погодитися а те, що стосується якихось чудесних подій. Ми розслідували, ну от найчудесніша подія, яку всі ви бачите, бачили на вла... ну, більш наших глядачів бачили на власні очі. Це коли остання ніч на Майдані, Майдан горить, і, значить, оце тоді спалили два БТР, і все, на ранок всі втекли. Янукович в цей момент вже збирав валізу. Ну що це як не диво, да? а потім ти відкриваєш. Власне кажучи, повідомлення пресові, і починаєш розуміти, що це ніяке не диво. А що все дуже просто. На той момент наші взяли владу в обласних центрах в більшості, ну на Заході в усіх. Ми тоді взяли владу, навіть в Херсоні, ми тоді взяли владу в Полтаві і в Дніпрі вже там придавили їх. І уже всі облдержадміністрації були під контролем революціонерів. І уявіть собі, Скільки було хочих із тих ОМОНівців, Беркутів, чи як там вони називалися, йти на людей, а потім вертатися додому куди? Де ці люди вже мають владу. Тому там так мало знайшлося ідіотів, які готові були йти вперед. Нас там буквально в цю ніч було ну, буквально жменька. Просто жменька. І на нас просто ніхто не атакував, Вгорів в вагоні. Всі перекидувались важкими предметами. Якби що два БТРами запалили, Добре, а третього ж не було. Не четвертого, приймали. чому? Не Бо не було достатньої кількості відморозків. З того боку воювали активно, там пара сотень людей. все, Решта, всі не поклали автомати, сказали, чи кійкі сказали, все, все, затопіжити, железна піла. І, і от саме вони потім, в першу чергу, і поїхали додому. А, тобто, все було вирішено. Будь-яке, от таке от несподіване, ну те, що стосується соціальних. Речей Майданів завжди має свою своє пояснення. Що... На війні по-іншому на війні так само. Є резерви, є стратегія, є тактика, є оперативна майстерність. І якщо ти, врешті-решт, дозвонився до арти, і арта так і влупила, то, звісно, ну, але для цього має бути арта. І для цього має бути зв'язок. І то, да, буває, і не влупила, а буває, що влупила. Це все. Особливо на війні цьому завжди можна знайти пояснення. Хоча, звісно, як кажуть, жартують хлопці атеїстів за вони не беруть. А якщо беруть, то вони дуже швидко припиняють бути атеїстами на да. точно. Але тим не менше, будь-яка ситуація має своє пояснення. Багато хто пише в соціальних мережах, що між суспільством і армією, тими, хто зараз в ЗСУ, наростає прірва. Це і ПСО? Чи це правда за вашими спостереженнями? ПСО, абсолютно. Абсолютно і ПСО. Що значить між тими, хто в тилу і хто там прірва? а хто там? Що ну скажіть мені, будь ласка, шановні друзі, у кого? От ви знаєте таких людей, у кого б там на війні не було друзів, рідних, знайомих, колег такого іншого. Я страшніше скажу, у кого б там ніхто не загинув. От ви знаєте таких людей, я не знаю, яка може бути прірва між нами і нами? Яка може бути прірва? Про що ми говоримо? Згадую слова президента Кучми, який казав: якщо ви і ми, то це всі. Абсолютно і воно мені здається, якби це не було дивно, воно і тут спрацьовує. Це було дуже важливо, що ви сказали. І останнє питання, аби вже завершити цю розмову. На жаль, ми не так багато часу маємо в ефірі. Як ви думаєте відзначити День перемоги? Фантастика! Уже ніяк. Я вже... Я втратив все. Мене нема, тому відзначати. Де. Хай посвяткують ті, хто буде жити потім. а нам... Ми з Дмитром планували, у нас лежала хороша сігара, досі лежить. Хороша сігара, і ми планували на День перемоги її але... Моя, Я вже зазнав найбільшої поразки в своєму житті, і для мене особиста перемога буде просто констатацією факта. Та, ну, да, звісно. Але Як ви доклалися всі. до цього, і ваші сини, і всі, всі доклалися ваші. і побратими. дружини, доклалися, і друзі, і побратими, і дай Боже, щоб гради минали, щоб кулі не брали, голівеньки ваші, і все. Я пам'ятаю ці марші, на які ми ходили от досі. ну, Фейсбук вже хитра штука, він тобі завжди згадує. І десь от на Майдані вже кілька років був альтернативний завжди марш ветеранів. Я пам'ятаю це, коли по півтори-дві години люди аплодували, тому що йшли ветерани. Оце от, би, є ну, так от, уявна перемога для мене завжди. Ну, коли ми про це говорили і думали, то я приблизно так собі це і уявляв, що о, йде українське військо переможне, а Ідуть ми ветерани, всі, да, всі стоїмо і їм і собі аплодуємо, тому що таку війну не може витягнути. Тільки військо, таку війну не. Не може витягнути тільки тил. Війна це справа всієї нації. І от саме в таких війнах нація і завоює право на життя. От, власне кажучи, цей найбільший вияв життє, життє, господи, спроможності спроможності нації, це от такі от війни. Я навіть побоююсь, що ми чи не... Останнє з нації, які такі випробування на собі ну принаймні в Європі точно останні. Отже, ми не повинні загинути. Ми повинні виграти цю війну попри особисті втрати, які, як ми бачимо, ще не затягнулися, як рани душевні і у нашого гостя Віталія Капранова, все ж ми відчуваємо у його розповіді велику віру в свою країну, в свою націю, в свою державу. Недаремно стільки справ чудових, стільки ініціатив. Зрештою, навіть участі у теробороні і потім Збройних силах в України в Київському Азові брати Капранове доклали для того, аби країна наша вистояла. І я дуже дякую вам сьогодні за цю розмову. Дякую. Я сподіваюся, що якимось чином е, вона також буде полегшенням для душі вашої в сенсі вашої втрати особистої. Вона непоправима. І дякую. я би хотіла, щоб ви сказали наступній нашій програмі Я живий. Не обіцяю. <ріст> Віталій Капранов, видавець, був з нами в ефірі. Ми говорили про зцілення ран війни. Кожен шукає свій шлях. Сьогоднішній шлях описаний був так. Добру розмову з гостем провадила Галина Бобі.